Чим лікують від коронавірусу на Хмельниччині? Це тема дня. Вітаємо. А з'ясовувати усе будемо скайпом із заввідділенням для лікування дорослих хворих Хмельницької інфекційної лікарні Валентиною Кузьміною. Вітаю вас, пані Валентино. Вітаю вас. Ви були у нашій студії в середині лютого. Тоді в Україні ще жодного підтвердженого випадку коронавірусу не було. А от станом на сьогодні, як повідомив голова Хмельницької ОДА Дмитро Гебінет нині на брифінгу, маємо вже в області 55 підтверджених випадків ковід, 5 одужали, 4 померли. Тоді, 2 місяці тому, ви казали, що специфічного лікування від коронавірусу немає. Станом на сьогодні, чи щось змінилося в цьому плані? На жаль, наразі в світі, як і 2 місяці тому, відсутнє специфічне противірусне лікування коронавірусної хвороби COVID-19. Зараз проводяться клінічні випробування, яких оцінюють різні противірусні засоби при COVID-19, застосовують декілька протималярійних препаратів, препаратів з групи імунодепресантів. Навіть є повідомлення про застосування деяких протипухлинних засобів для лікування цієї хвороби. В Україні, так як в ряді і інших країн, є впроваджені протоколи лікування коронавірусної хвороби. І деякі з цих препаратів, з цих груп прописані в цих протоколах. От тиждень тому із Хмельницької інфекційної лікарні виписали народного депутата Володимира Ватраса. Він якраз один із тих 5, котрі вилікували від ковід. Другий тиждень він перебуває на самоізоляції після виписки із лікарні. Телефоном із ним поспілкувалась наша колега Неля Шпулак. Ми послухаємо і продовжимо із вами, пані Валентино. Симптоми коронавірусної хвороби дуже схожі на симптоми звичайного грипу, каже Володимир Ватрас. Додає, знедуження відчув на 5-й день, як повернувся з Києва, де контактував із хворим на ковід нардепом. Я відчув, що в мене з'явилася температура. Вона була десь в районі 37,5. Але через кілька годин температура зникла, і наступних 3-4 доби я почував себе нормально. Тоді знову з'явилася температура, мав місце сухий кашель, але не досить сильний. Дуже важкий такий хворобливий стан. А вже безпосередньо за 2 доби до госпіталізації почалася задишка. Тобто мені стало важко дихати, і вже я тоді зрозумів, що, скоріше всього, маю пневмонію. До Хмельницької інфекційки Ватрас приїхав сам на власному авто. Каже, до останнього сподівався, що у нього звичайна пневмонія. Я не підходив до групи ризику, тому що в цьому році я за межі України не виїжджав. Але, власне, в мене були контакти. Я розумів, що певні ознаки в мене вже наявність. Мене помістили в окремий бокс, прийшла медсестра, взяла кров на миттєвий тест. І потім прийшла знову ж таки медсестра і взяла вже тест на ПЛР. Через 2-3 години мені повідомили, що миттєвий тест показав негативний результат, а вже ПЛР вирішили зробити так, тому що точність миттєвого тесту десь 50-60%. ПЛР аналізи беруться безпосередньо шляхом зібрання мазків з носової та горлової порожнини. Стан Володимира Ватраса лікарі оцінювали як середньої важкості, але надвечір йому стало гірше. Згодом довелося навіть використовувати кисневу маску, каже нардеп. Під час перебування в реанімації я практично ніяких ліків не купував. Всі антибіотики, які застосовувалися в прямому лікуванні, жарознижуючі препарати, були забезпечені Хмельницькою міською інфекційною лікарнею. А вже безпосередньо після виходу з реанімації, ті ліки, які були потрібні мені, певну частину їх я купував за власні кошти. Дійсно, коронавірус та пневмонію лікувати дуже дорого. Крім того, ще є проблема з доступністю лікарських препаратів. Окремі препарати, які рекомендуються Всесвітньою організацією охорони здоров'я, такі як Плонквініл, Калетра, Актембра, вони не є доступними на ринку України. Їх потрібно шукати. Вони також вартують коштів. З Плонквінілом мені просто пощастило, тому що в мене сестра моєї дружини його вживає.
В неї є артрит, і вона ним лікується, тому в неї були свої запаси. Ніхто з рідних та друзів нардепа на COVID-19 не захворів. Припускає, завдяки міцному імунітету та використанню антисептиків і засобів захисту. Зараз Володимир Ватрас уже вдома. Перебуває на двотижневій самоізоляції. Я вживаю зараз ліки, які, власне, відновлюють флору в кишечнику, відновлюють роботу печінки, виводять з організму залишки антибіотиків. Далі зрозуміло, що буде ще призначений курс лікування. Побічними наслідками від пневмонії є підвищення тиску, є порушення роботи серця та печінки. От нардеп озвучив назви препаратів, якими лікували його. Скажіть, пані Валентино, які з цих препаратів, можливо, назвіть діючі речовини їхні, які включені уже до протоколів лікування? От, можливо, ще окрім згаданих якісь включені. Я хотіла би тут в даній ситуації додати, що зараз, наразі, лікарня має препарат плаквініл, або по-другому називається він гідроксихлорохін. Це і препарат із протималярійної групи, який має терапевтичний ефект в лікуванні ревматологічних захворювань, та він увійшов в протоколи лікування коронавірусної хвороби. Препарат плаквініл пацієнтам в нашій лікарні надають безкоштовно за умови, якщо в пацієнта підтверджена лабораторно коронавірусна хвороба COVID-19, якщо у пацієнта немає протипоказань. А яка ситуація взагалі з побічними діями цього медпрепарату? Все ж таки більшості він підходить, ті, у кого підтверджений коронавірус, чи ні? Чи одиницям підходить? Він має серйозні побічні дії, прописані серйозні побічні дії цього препарату, і він не може застосовуватися самостійно пацієнтами або людьми, які лікуються від COVID-19 амбулаторно. Про це сказано в українському протоколі. Тому що препарат дуже серйозний, його потрібно приймати під постійним моніторингом ЕКГ в пацієнта. Він може давати різні побічні дії, такі, ну, я не хотіла би навіть тут в цій студії в даному ситуації згадувати ці побічні дії. Ну, можливо, де сліпота, гостра ниркова недостатність і так далі. Там великий перелік, який може бути як ускладнення на фоні прийому цього препарату, безсистемного, безконтрольного. Тому цей препарат повинен призначати лікар в умовах стаціонару. Скажіть, якщо пацієнт хворий на ковід має все ж таки протипоказання, як тоді підбираєте йому лікування, якщо цей препарат не можна? Ми говоримо зараз з вами про специфічне лікування, лікування COVID-19. Але для лікування COVID-19, якщо це є ускладнення в вигляді пневмонії і та інші ускладнення, такі як септичні стани, такі як респіраторний дистрес синдром, то обов'язково потрібно призначати кисень таким пацієнтам. Обов'язково пацієнтам призначається протимікробна терапія, а саме антибактерійна терапія. Також призначається інші симптоматичні препарати, або, як це називається, підтримуюча терапія. І в тому числі і противірусні препарати, які ми можемо рекомендувати нашим пацієнтам, поки що в лікарні ще не забезпечена. Це препарати антиретровірусні, які використовуються в лікуванні ВІЛ-інфекції. Є інші препарати противірусні, які теж прописані в протоколах, які використовуються в лікуванні хвороби Ебола або Зіка. Тобто є інші препарати також, які відносяться до препарати, які пригнічують імунну систему. Я звертаю увагу. Пригнічують імунну систему. Це для вкрай важких, для критичних хворих такі
препарати призначаються, рекомендуються, і вони не є панацеєю, тому що все-таки це на рівні клінічних випробувань. Лікування хворого з ковід повинно бути комплексне. Ці препарати можуть подіяти у випадку комплексного їхнього призначення в складі інших препаратів. Нема одного препарата, якого можна назначити хворому, і хворий видужав. Скажіть, будь ласка, зараз лікування COVID-19 в цьому світі – це мистецтво. Мистецтво лікування. Скажіть, будь ласка, що із перерахованого вами, що входить до комплексного лікування, що є в наявності в інфекційній лікарні? Є в наявності плаквеніл, я про це вже говорила, казали, є в наявності антибіотики, є кисень, є всі симптоматичні препарати. Лікарня зараз замовила ліки, які мають антиретровірусну дію, лопінавір, ритонавір, і поки що все. Інші препарати ми можемо вкрай важким критичним пацієнтам, ну, їхнім родичам рекомендувати. Скільки всього пацієнтів зараз знаходиться в інфекційній лікарні? На сьогодні в нас на ранок знаходилось 17 пацієнтів з коронавірусною хворобою підтвердженою. На жаль, одного пацієнта вже не стало. 16. От стосовно цього одного пацієнта, так, із Щемеровеччини, сьогодні на брифінгу голова ОДА сказав, що це чоловік 72-го року народження і у нього не було супутніх хвороб. Що ж сталося? Чому не вдалося його витягти? Хвороба дуже важка, підступна, і в кожної людини протікає по-своєму. Цього пацієнта, зі слів самого пацієнта, він говорив, що він себе почував добре вдома, але напевно все-таки це запізніле звернення за медичною допомогою, тому що коли він звернувся до нас, він вже був в критичному стані. Хоча з його слів він виїжджав з Чемеровець в задовільному стані. Хвороба підступна, і хто цікавився цією хворобою, може знати, що за одну годину, за дві години на фоні відносно задовільного самопочуття людині може стати зле і початися незворотні зміни в організмі. А скільки часу лікувався в лікарні цей чоловік? Він тиждень, на протязі тижня. Так, зрозуміло. У якому стані перебувають ті хворі, які тепер лікуються? Ну, більшість пацієнтів середньої важкості, але є і важкі хворі. У скільки обходить? Займаються наші лікарі, анестезіологи, реаніматологи. Скажіть, будь ласка, у скільки обходиться лікування от середньої важкості хворому і важкому хворому? За добу скільки? Хворі з COVID-19 все-таки лікуються безоплатно. Я вже говорила, що і плаквеніл для пацієнтів дається безоплатно, і антибіотики. Все-таки є таке рішення уряду, що таким хворим надавати лікування безкоштовно. І ми придбали, нам допомагає держава в цьому плані, придбати ліки для хворих безкоштовно. Поки що вони отримують безоплатно. Взагалі-то для важких хворих і вкрай важких самі препарати, вони є дуже дороговартісні. Я не говорю про плаквеніл. Це антибіотики все-таки таким пацієнтам призначають із групи резерву, а це зазвичай дороговартісні препарати. Зрозуміло. Я не буду врахувати, скільки саме коштує, тому що все-таки на себе взяла держава забезпечити таких пацієнтів. Якщо дещо там не вистачає, дещо лікар хотів би в кожному конкретному випадку дещо додати, можливо, якісь симптоматичні терапії, то, можливо, такий пацієнт міг би і придбати, якщо має можливість, але все-таки основні препарати в нас безкоштовно для
я підкреслюю, для хворих з COVID-19. Стосовно того чоловіка, ще уточнюю, який помер від COVID, от 72-го року народження, так. Яке лікування, те, що ви рекомендуєте, от експериментальне, яке тільки включене в протоколи, до нього застосовувалося? Я не розумію питання. Стосовно чоловіка, який помер, так? Із Чемеровеччини. Стосовно до нього застосовувалось оце от лікування, яке ви рекомендуєте, яке от тільки почали включати до протоколів? Так, він отримував всі препарати, які є в протоколі. І крім того, він ще із експериментальних препаратів отримував, із сучасних експериментальних препаратів отримав препарат тоцилізумаб, там була інша комерційна назва. Угу. Діюча речовина тоцилізумаб. Але, на жаль, ефекту ми не отримали. І те, що стосується амбулаторних хворих, ви вже зауважили, що оці складні препарати не варто використовувати удома. Що ж робити? Чим рекомендуєте лікуватися амбулаторним? Якщо це хворий амбулаторний, то відповідно в нього йде легкий перебіг хвороби. Угу. І таким хворим, скоріше всього, лікування не потрібно. Хворий повинен самоізолюватися. Можливо, якесь симптоматичне лікування, там відхаркувач, якщо це потрібно. Якщо там невеличка температура, її не потрібно і збивати. Хворий повинен бути ізольований і не контактувати з іншими пацієнтами, з іншими людьми, тому що він не може бути 100% є джерелом інфекції для інших людей. Тому такий пацієнт повинен 14 днів перебувати вдома, на самоізоляції, під контролем сімейного лікаря. І обов'язково в нього повинні провестися забори до аналізів на ПЛР-дослідження на початку хвороби, а також на 14-й день двічі. Дослідження через 72 години повторно. Дослідження на ПЛР. Лише за умови, якщо у нього ПЛР буде від'ємна, тобто в нього не буде виділятися вірус, значить тоді такого пацієнта можна вже починати таке життя, як інші. Але все одно в нас карантин, тому такі пацієнти повинні бути довго на самоізоляції. От у сусідній Рівненській області, повідомили в Рівненській ОДА, учора у 4 пацієнтів, які готувалися до виписки, повторно підтвердили коронавірус. У нас чогось подібного не траплялося? Зазвичай у більшості пацієнтів, навіть за умови, коли проходить пневмонія, коли вже стан задовільний, у більшості пацієнтів продовжується виділятися коронавірус. Це є особливість цієї хвороби. Тобто суб'єктивні відчуття прекрасні, об'єктивно все добре, але вірус продовжує виділятися. Угу. Такі пацієнти в нас лежать, вони продовжують лежати, поки що в нас є місця, і вони лежать в стаціонарі у нас. І ми пробуємо, підбираємо лікування, можливо, даємо противірусні препарати з мною перечислених раніше. Пробуємо і чекаємо, поки вони перестануть виділяти вірус. Тоді вже будемо виписувати. Скільки пацієнтів зараз є отаких, які вже от-от готові йти на виписку? Декілька є таких пацієнтів, яких вже які себе почувають добре, яких вже регресувала пневмонія, але вони ще продовжують бути хворими, тому що вони виділяють збудник тяжкої, грізної, непередбачуваної хвороби. Пані Валентино, я вам дякую за роз'яснення, дякую, що взяли участь у нашому ефірі. Ми спілкувалися скайпом із заввідділенням для лікування дорослих хворих Хмельницької інфекційної лікарні Валентиною Кузьміною. А у студії для вас працювали ведучі Олена Кименяш, на жестову мову перекладала Ольга Рибак. Будьмо усі здоровими!